Відтепер загублених прикарпатських дітей шукатимуть за допомогою мобільних. В Івано-Франківську презентували спільний проект одного з мобільних операторів і Національної поліції України. За словами правоохоронців, це допоміжний елемент у пошуку дітей. Втім, шукати так будуть не всіх. Рішення прийматиме слідчий і працівник превенції. СМС-повідомлення надсилатимуть абонентам, які знаходяться в 3-кілометровій зоні від місця зникнення дитини. Буде посилання на прикмети та обставини її зникнення. Коли дитину знайдуть, всім прийде сповіщення з подякою за участь у пошуках, пояснюють правоохоронці. В проєкті вже залучені 20 областей України і місто Київ. За результатами діяльності, за 15 місяців співпраці було 111 розсилок і всі дітки знайдені. Він покликаний допомагати оперативно знаходити зниклих дітей, особисті дані яких СМС-повідомленнями розсилатимуться абонентам цієї стільникової мережі. За допомогою послуги в разі зникнення дитини поліція відправляє запит з її прикметами мобільному оператору, розсилає СМС-повідомлення тим своїм клієнтам, які знаходяться в місті, де бачили дитину востаннє. Вже за 10 місяців в нашій країні було близько 9 тисяч заяв та повідомлень про зникнення дітей. Це дуже актуальна проблема для нашої країни і дуже важливо, щоб громада приймала активну участь для того, щоб якомога найшвидше повернути дитину додому.